Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, ми продовжимо обговорювати найбільш дискусійні теми, які сьогодні є надбанням нас з вами, тобто і суспільства, і засобів масової інформації, і політичних аналітиків, і політиків. Обов'язково поговоримо про подію, я б так сказав би, бо бачите, є оцінки, що це ніби Майдан 3, отаке от невдоволення людей нинішньою соціально-економічною ситуацією. Ну, я не знаю людину, яка б була б на 100% задоволена, але такі методи і такі деякі кроки, які були здійснені от вже, принаймні, в ці дні у столиці, то теж однозначно оцінювати не можна, і позитивно їх на 100% оцінювати не можна, негативно, мабуть же ж, на 100% оцінювати не можна. От будемо з вами і розбиратися, який же все ж таки знак більше поставити, чи більше воно до плюсу, чи більше воно до мінусу. Ну і ситуація навколо перспектив позачергового засідання Верховної Ради, бо депутати так собі зробили непогані такі от, ну, канікули, не канікули, ну, принаймні, не під куполом вони будуть оці тижні, парочку наступних і нинішні. І є ніби постанова про відставку прем'єр-міністра. І знову ж таки, пані Тимошенко закликає депутатів, вона закликає спікера Верховної Ради оголосити про позачергове засідання, щоб депутати повернулися і вже вдруге, скажімо так, розглянути питання з приводу цієї відставки. Є про що поговорити. Я лише скажу, що нашим гостем є Ігор Рейтерович. Зараз буквально кілька речень про гостя і далі продовжимо. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, доцент кафедри політичної аналітики та прогнозування Національної академії державного управління при президентові України. Вивчав історію та політологію в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Інституті світової економіки та міжнародних відносин НАН України. Переконаний, що Україна може відбутися як ефективна держава лише за умови переходу до публічної політики, основою якої є суспільні, а не корпоративні чи державні інтереси. Доброго вечора, пане Ігорю. Дякую, що нас завітали. Добрий вечір. 223-09-71, телефон продовжує працювати. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Як би ви назвали от ту подію, яка відбувалася останніми днями у центрі столиці? Прошу. Бо я ж сказав, да, хтось називає Майданом 3, хтось називає просто виявом, проявом такого народного невдоволення, хтось ставить під сумнів, що це народне невдоволення, а хтось називає це просто ганьбою. Прошу, будь ласка, ваша оцінка. Ну, я не думаю, що це дійсно є Майданом 3. Так. І, в принципі, я не бачу особливих підстав називати ті акції, які відбулися, якимось широким проявом народного невдоволення. Тому що є один, знаєте, дуже показовий момент, коли це відбувалося на Майдані. Так. В цей же день була акція на підтримку поліції, і вона зібрала набагато більше людей, ніж вони були тоді на Майдані. Зрозуміло, що в ситуації, коли ну радикальні настрої в суспільстві зростають, да, коли дійсно складна економічна ситуація, певною мірою політична криза, да, ті чи інші політичні сили, ну вони прагнуть цим скористатися, заявити про себе. Я не буду говорити там розхитати чи не розхитати ситуацію, але зрозуміло, які з дивіденди отримували. Російський слід, який в цьому? Ви його бачите? Ну, рука, як розумієте, коли там, все тільки це починалося, так. Я ну прийшов додому, сів почитати новини, так. І почав з російських сайтів. Так. І там дійсно ця тема була номер один. Причому там, ну, за традицією, мова йшла про масові сутички між Нацгвардією і правим сектором, між Нацгвардією і мітингуючими, потім між поліцією і мітингуючими. Показали кілька фотографій палаючого Майдану. І ще, ну, зрозуміло, вони не мали ніякого відношення до реальної ситуації, тому що я буквально цей же день, через кілька годин був в центрі міста, і там абсолютно нічого такого не було. Тому Росія, ну, певною мірою, звичайно, в цьому зацікавлена була. Це, принаймні, було помітно. Навіть, мабуть, вже заготовки певні зробила, да? Ну, я думаю, що в них заготовки є на різні інші, ну, події. Логічно, з іншого боку, звичайно, ну, от особисто мене, ну, певною мірою обрадував той факт, що адекватні, їх таких небагато, але вони залишаються, російські ЗМІ, там, блогери, вони подали справжню картинку, що насправді мова йшла там про вшанування Героїв Небесної Сотні. Да, що були якісь люди, які там погромили кілька банків російських, які з якимись вимогами там виступили. Ну, в цілому, те, що громадян дійсно дуже-дуже мало зібралося саме послухати на це, і на сьогоднішній день зараз ми можемо побачити, що там, ну, фактично один намет залишився, якісь люди там виступають, але там зібралося, ну, можливо, до сотні людей. Говорити про якийсь масовий виступ, я думаю, не варто. Пане Ігорю, ну, якщо все ж таки під іншим кутом зору розглядати ситуацію, неодноразово, дивіться,
От навіть нашу передачу брати, да? У нас тут заготовок немає, бо ми з ходу, з льоту беремо ті найактуальніші речі, які відбуваються в реал-таймі, як кажуть. Тобто от зараз вони відбуваються, ми їх зараз обговорюємо. Тим не менше, невдоволення політичною ситуацією і політиками багатьма в людей зростає. Соціально-економічна ситуація, ну, не покращується вона. Долар ми бачимо, да? Він не зменшується курс, а навіть збільшується. Ситуація у парламенті навколо, да, відставки прем'єр-міністра показала, що там своя гра абсолютно, і вночі оця всі заїзди, да, на Банкову. Тобто ми ж це все бачимо, і це все не монтаж, правда, це все так, як воно є. Тому можна, ну, в принципі припустити, що деякі люди, ну, просто отак от виявляли свою, не знаю, громадянську позицію. Ні, можна, звичайно, пропустити, але ми тоді робимо висновок, що таких людей було небагато. Так. І, розумієте, просто деякі вимоги, які там висувалися, вони, ну, як на мене, були, ну, дещо дивними. Чому? Тому що вимоги там про перезавантаження влади, це, звичайно, чудово. Але коли мова йде про відставку там одномоментну, скажімо, там, президента, парламента, всього, да, Кабінету міністрів і ради, МВФ, і ради національної і ради, безпеки та оборони, ну, мова йде про те, що давайте повністю обезголовимо країну, ну, який час будемо там проводити вибори, як цей час буде розвиватися ситуація так, на тому ж сході. Ну, хто процес очолить? Так, зрозуміло. Хто тому це буде тут робити? Розумієте, що або це був дуже спонтанний виступ, да, от просто що під дату, да, що от є можливість заявити, ага, тим паче, ну, всі ж прекрасно розуміють, що дуже багато журналістів було на Майдані. Да, так, вони знімали так ті заходи, які там відбувалися. Так. Тому так чи інакше в об'єктиви телекамер потрапити можна. Да, особливо, ага, якщо там одягнути військову форму, зробити якісь заяви. І те, що от зараз, до речі, там людей набагато менше, свідчить про те, чому. Тому що інформаційна увага дуже сильно зменшилася, коментарі взяли, вони заяви винесли. З іншого боку, тут абсолютно правильно, мені здається, поступили правоохоронні органи, ага, вони ніякою мірою не намагалися цю ситуацію в якийсь там силовий спосіб вирішити, да, якісь там невеликі сутички штовханина була, але, в принципі, представники сказали правоохоронних органів, що ми не будемо нічого там зачищати, вирішувати. Громадяни мають право, вони прийшли, вони виступили. Збереться там 1000, 2, 10, ну, тоді будуть приймати якісь інші рішення. На сьогоднішній день ситуація повністю підконтрольна, і ніхто не заважає, що є, до речі, ознакою демократії, це ніхто так не заважає їм висловлювати будь-які думки, говорити, закликати там до відставки, переформатування, до виборів, перевиборів і так далі. Це нормальний політичний процес, в принципі. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Власне, мене цікавить перше щодо відділень Сбербанку. Чи не здається вам, що оця ситуація, що відносно все пройшло безнаказано в Києві, потягло ситуацію, коли у Львові не просто закидали камінням, а кинули пляшки Молотова, тобто набагато гірший варіант. Це перше. Друге, так, чому саме Альфа-Банк, кому він належить, чи це випадково? І ще щодо офісу СКМ Рената Ахметова. Так. Ну, здається, ну, він намагається все можливе робити, на мій погляд, ну, щоб ситуацію загладити, навіть допомагає мільйони і мільйони оцих пакунків, як на підконтрольній на Донбасі території, так і на непідконтрольній. То, можливо, все-таки потрібно якось врахувати, що і 50 мільярдів гривень українців тримають у Сбербанку, і в тому числі депозит, я маю на увазі. Тому це потрібно враховувати, і безумовно фінансисти, банкіри повинні роз'ясняти, що є. Ми зрозуміли, тобто відлуння, да, ситуації в Києві, ну, те, що безнаказані, я б не сказав, кримінальні справи то порушені. Але ж це не так, за секунду зразу варто і можна це з'ясувати. Щодо офісу пана Ахметова, зараз обов'язково скажете, ну, і відлуння на ситуацію у Львові. А щодо Альфа-Банку, ну, я вам зразу отак з ходу, з льоту просто прочитаю, оскільки ви поставили це запитання. Альфа-Банк – крупніший російський частний комерційний банк. По даним рейтингу РБК і Forbes, на кінець 2010 року, 7-й в Росії банк по об'єму активів, тра-та-та-та-та-та, головний офіс розположений в Москві. Ну, от вам Альфа-Банк. Тобто, от, не даремно ж, це ж не, вибачте, не Ощадже банк, який напроти тут, якщо брати на Хрещатику, таке от відбувалося. Альфа-Банк тут якраз напроти, і от якраз йшов я на роботу і все це бачив. Ну, не все, але принаймні бачив.
Тепер давайте щодо з Києва до Львова, ну і щодо офісу Ахметова. Що думаєте? Прошу. Ну, насправді тут ситуація достатньо прозора. Чому? Тому що в суспільстві є запит на якісь, в тому числі, радикальні дії. Так. І в нас в основному два основних запити. Так. Да? Такі, які користуються, в принципі, великою підтримкою, я б навіть сказав, великою популярністю. Це, звичайно, якісь антиросійські дії, що абсолютно логічно з точки зору тієї агресії, яка під натиском якої на сьогоднішній день перебуває Україна. Зрозуміло, що значна частина людей, які не бачать розвитку ситуації в великому позитиві, скажімо, для України, вони можуть в тому числі виплескувати якесь своє невдоволення по відношенню до якихось російських структур. Я особисто абсолютно це не підтримую. Чому? Тому що знов-таки це дає привід написати чергові статті, зняти нові сюжети, розказати про те, що ніхто там цих радикалів не контролює і так далі. Тому якраз тут дії української київської поліції, які там провели якісь арешти, встановили винних. Ну тому що розумієте, одна справа політична акція, супермаркет, і зразу видно пропорції, з якої країни походження той чи інший товар. Ну це ж не обов'язково брати цей товар, його громити там, з полиць змітати. Можна абсолютно ефективніше діяти і цивілізованіше, його просто не купувати. Не купувати. Ну, це ж саме стосується і банку. Правда, розумієте, з Альфа-банком ситуація дещо складніша, тому що наш голова Національного банку сказав про те, що, в принципі, це транснаціональна структура, і там не лише російський капітал, там є і капітал з Європи, і, скажімо, і український якийсь капітал. А от що стосується ситуації довкола офісу СКМ і безпосередньо Рената Ахметова, розумієте, в суспільстві є величезний запит на антиолігархічні якісь дії. В цьому плані Ренат Ахметов, як один з найбільших олігархів, людина, яка достатньо довгий період часу уособлював взагалі таке поняття як олігарх. Зрозуміло, і крім того, він знаходиться в Києві на місці, яке достатньо легко знайти. Да? Це ж він не ховається в якомусь невеличкому містечку. Да? Там прямо все написано. Тому це не перша, до речі, акція. Вони час від часу виникають, і вони певною мірою дають привід там для якоїсь картинки. З іншого боку, влада тут повинна чітко розуміти, що якщо такий запит є, з ним потрібно щось робити. Ну, дивіться, пане Ігорі, давайте справедливості заради, як кажуть. Певні телеканали, про пана Ахметова і про його, скажімо так, участь, благодійні певні акції доволі таки широко розповідають, бо відповідні телеканали про це, скажімо так, і розповідають. Але тим не менше, це ж має місце. І якщо послухати точки зору тих людей, яким дістається оця допомога, а які, за великим рахунком, без цієї допомоги, складно б їм, надто складно було, то людина що ж робить? Просто, не можна ж на чорне сказати сіре, а на біле сказати чорне. Тобто і це є, і це має місце, його допомога безпосередньо, тим людям, які там зараз потерпають. І про це теж треба, за великим рахунком говорити, правда? Ну, розумієте, проблема в тому, як це сприймати. Якщо це сприймати просто як благодійність, це одна справа. Якщо це сприймати як якийсь елемент соціальної відповідальності бізнесу, це інший момент. З іншого боку, я можу вам абсолютно відповідально сказати, що значна частина громадян, які в тому числі, меншою мірою, але в тому числі з тимчасово окупованих територій, вони вважають, що подібні кроки є певним намаганням загладити якусь провину і спокутувати, можливо, якісь гріхи. Я кажу про ті варіанти, які просто є. Я не кажу, що так насправді є, але така думка в суспільстві побутує. Да? Чому? Тому що людина, в принципі, контролювала в певною мірою економічний потенціал тих територій, вона заробляла на цьому економічному потенціалі не один рік, вона входила там не те, що в п'ятірку чи в трійку, чи навіть на перше місце найбільших бізнесменів там України, а взагалі Східної Європи. Да? Те, що він зараз це робить і не полишає ті території, це, звичайно, дуже позитивний момент. Мені здається, що просто це питання, звичайно, до тих менеджерів, які в нього працюють. Можливо, це треба робити десь більш публічно, десь пояснювати, бути більш відкритим для того, щоб подібних акцій не виникало. Да? Тому що завжди виникають якісь спокуси, особливо враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася в Верховній Раді, і заяви про те, що там уряд співпрацює з олігархами. Ну, а хто в нас, знов таки, один з головних олігархів? Да? Тому тут і ситуація, насправді дуже така заплутана, і тягнеш за одне, виходить щось відповідно інше. Зараз ми про Верховну Раду, і про уряд, і про співпрацю, не співпрацю з олігархами, не з олігархами, обов'язково поговоримо. Я лише нагадаю, 223-09-71. Будь ласка, долучайтесь. Мені підказують є глядач. Вибачайте, не почув. Прошу, будь ласка, говоріть. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би задати таке питання. Добрий вечір. Добрий. Ми слухаємо вас. Говоріть. Задати питання насчет Майдану.
люди на Майдан виходять вже надоїло, я там з Кіровоградської області, надоїло до такої степені, оці брехливі всі виступи, це все обіцянки. Якщо в людини взяли, люди купляли собі електроплити, газоплити встановлювали, колонки ці газові, все, а тоді надумали це їх, за їх ще гроші здирати. Людина старалася до останньої грошей не витрачалася. І все так будуть людей здирати ще гроші за це. Де ж це в цих цього? Я вже не можу цих людей назвати людьми, якщо вони так проти народу йдуть. Ми зрозуміли, суть ми зрозуміли. Це знову ж таки, пане Ігорю, до чому ми вимушені повертатися, що якби це все було добре, спокійно, прогнозовано, якось би ми, знаєте, рухалися і поетапність якусь би бачили, да, вперед, і отаке би відбулося. Це одна, якби, історія. А оскільки, вкрай непросто, то тут от, знову ж таки, люди під двома кутами зору оцінюють цю ситуацію. Те, що там певні фейси такі були в тих людей, які там перебували, то я сам дивився, думаю, а ви взагалі хто такі, да, звідки ви взялися? Але ж настрої суспільні, вони ж, ми ж вдвох з вами уряду і прем'єру практично нуль рейтингу дали. Це ж народ дав, правда? Значить, мав же якісь підстави. Народ, навіть якщо помиляється, то він апріорі не помиляється, бо така просто позиція. Це в нас влада думає, що народ помиляється. Народ, навіть якщо помиляється, то це його позиція, це вже не помилка. Це просто позиція. Прошу до вас. Розумієте, от в контексті газового саме моменту, він насправді дійсно така складова, яка найбільше привертає уваги. І в нас був дуже дійсно період такої масованої газифікації. Але розумієте, тут я не буду говорити про попередників, але з іншого боку, ми звідси нікуди не дінемося. Напевно, на моєму етапі попередній владі і ще до неї, скажімо, тому що тут не несе, скажімо, відповідальність виключно режим там Віктора Януковича. Так. Це почалося набагато раніше. І значна частина депутатів і голів фракцій, які сьогодні є в Верховній Раді, вони несуть персональну відповідальність за ту ситуацію, яка також на сьогоднішній день є. Чому? Так. Тому що Україна фактично сиділа на газовій голці. Да? Ми при цьому, ми на певному етапі платили небагато за газ, потім почали платити більше, ніж німці, з зарплатами відповідно українськими. Злазити з цієї голки – це, звичайно, ситуація дуже-дуже непроста. З іншого боку, будь-який практикуючий економіст, який західний економіст або економіст країн постсоціалістичного табору, він закритими очима скаже, що перше, з чого потрібно починати, це дійсно доводити тарифи з одного боку до економічно обґрунтованих. В нас просто це, знаєте, дуже багато факторів наклалося. Війна, економічне падіння, окупація частини території, де знаходиться частина, знов-таки, промислового потенціалу. Тому такий шок, звичайно, дуже серйозний є. Це абсолютно не знімає відповідальності з уряду, тому що ми, знов-таки, повертаємося до олігархів, з яких ми почали. Да? Тому що якщо проводяться реформи, болючі реформи, то не може бути таке, що одна велика група виграє, одна маленька група виграє, а всі інші програють. Так. В принципі, повинен бути якийсь паритет. І якщо це розписується на громадян, да, то великі власники, великі бізнесмени, вони є такими ж самими громадянами. Якщо вони більше набагато цього газу, грубо кажучи, споживають, вони повинні і платити за це більше. У нас поки що, на жаль, ситуація таким чином складається, що основний програвший від цих реформ – це на сьогоднішній день громадяни України. Якщо в найближчому часі ситуація не зміниться, то от я тоді не виключаю дійсно серйозних якихось виступів. Я не кажу там про третій Майдан, це може бути зовсім по-іншому. Наприклад, люди просто перестануть платити. Так вони вже перестають? В принципі, є, вона є. З іншого боку, все ж таки намагаються десь там якось платити, да, якісь там субсидії отримувати. Тому що сумлінні люди. Да, тому що тут механізмів насправді є дуже багато. Да. З іншого боку, якщо залишити все, як є, знаєте, у нас дуже зараз багато популістичних заяв звучить про те, що можна там в 5 разів чи в 3 рази зменшити ціни, ми знов-таки будемо субсидувати країну, яка знаходиться у нас на кордоні, північно-східному, да, яка веде проти нас неоголошену фактично війну, а вони будуть цьому надзвичайно радуватися. Чому? Тому що вони на сьогоднішній день не знають, куди цей газ дівати, вони тепер знайдуть, куди його дівати. Продавати, просто, купувати. Коли деякі експерти, ваші колеги і економісти тут в цій студії говорять, от ми вже на дні, да? Тобто нижче вже немає, не хочеться, звичайно, щоб постукали
ще знизу, але от каже, тепер якщо вже дно, то це обов'язково вже має йти зростання. Бодай хоч би не падіння, правда? А виходить так, що, знаєте, зростання, навіть на цьому відрізку, на цьому щаблі, теж якби ми не перебуваємо, бо постійно якісь, що на місяць, у нас якісь новини не позитивні. От я просто, знаєте, хотів би поцікавитися, а оцей лаг, оцей запас терпіння в людей, він же теж не безмежний, правда? Ну, звичайно, що... От ви вже зачепили те, що вже сплачувати стали менше. Так чи інакше, межа є, але, так, межа. Розумієте, тут є як суб'єктивні, так і об'єктивні, так, причини. До суб'єктивних причин відноситься невдала економічна політика уряду, да, там неможливість вирішити. Дійсно, якщо вже мова йде про радикальні реформи, то, розумієте, ці радикальні реформи повинні проводитися до кінця, а не так, що щось радикальне зробили, потім зупинилися і починається якийсь відкат. З іншого боку, ну, ви розумієте, є ж і об'єктивні причини, пов'язані знов-таки з бойовими діями, частиною окупації території, падінням, взагалі об'єктивними процесами, які на сьогоднішній день відбуваються у світі, знов-таки, повертаючись до попередніх років, і там до великих власників, до попередніх урядів, ставка робилася на великий бізнес робив ставку на сировинну економіку. На сьогоднішній день всі країни, які орієнтувалися на сировинну економіку, вони дуже серйозно програють. Чому? Тому що, ну, змінюється динаміка, змінюється кон'юнктура, і знов-таки, ну, в нас з'являються конкуренти. Якщо раніше Україна там входила в десятку, а були такі роки і там в Чіску, в Сімку, країн найбільших експортерів металу, то на сьогоднішній день наше місце дуже міцно посів Китай. Ну, хтось, ну, всі ж прекрасно розуміють, що куди китайці приходять, їх звідти потім витіснити надзвичайно важко. Ну, так? Чому? Тому що так, там так дуже тісне поєднання приватного капіталу і, скажімо, ну, держави, да, і держава, вона всіма методами захищає свій приватний капітал, тому що він китайський капітал. Ну, да? Так, так. Вони це можуть робити на будь-якому рівні, тому там, ну, дуже хитре поєднання ринкової, скажімо, і неринкової економіки. А чому, на вашу думку, в уряду не вдається от так, щоб це було, ну, відчутно людьми? Те, що там оголошується з трибуни прем'єр-міністром, там макро ці всі показники, воно ніби, да, от ми відмовилися від російського газу, от у нас там ВВП має там на 1% там зростати. Тобто, як послухати, да, ніби от на такому макрорівні і непогано. А на мікрорівні не відчувається, м'яко кажучи, взагалі нічого, розумієте? Ну, знов таки, об'єктивний момент... Ні, воно відчувається, тільки в мінус. Да, ну, знов таки, об'єктивний момент пов'язаний з тим, що подібні реформи, там, інституційного характеру, дуже глибокого характеру, да, вони не можуть дати ефект тут і зараз. Угу. Повинен пройти якийсь певний період. Скажімо, в тій же Польщі, от яку дуже полюбляють ставити в приклад України, це відбулося там мінімум на другий, там іноді на третій рік. Єдине, що великий плюс був, там програма була чітка, покрокова, і так, дійсно можна було її відстежити. Будь-який громадянин, умовно говорячи, міг сісти, відкрити газету і подивитися, так, в цьому місяці в нас це, в наступному місяці в нас заплановано це, в нас є також цей план. Так, а якщо це вже було апробовано, чому ж в нас так ту ж таки коаліційну угоду не прописали, правда? Красиво написали, зараз хочуть її переглядати, переробляти. А чому воно не спрацювало? Вірніше, воно, може, десь і спрацювало на 14%, як говорять, да? Не прописані конкретні дати і конкретні відповідальні. Тобто, людина могла б, як ви сказали, да, відкрити газету і подивитися. Ага, в нас тут от, там, в квітні, да, має бути те-то-те-то, відповідальні то-то-то-то. Не відбулося все. От тобі конкретно відповідальність. Тут ми переходимо до суб'єктивного фактору, який називається дуже просто корпоративні або приватні інтереси. Скажімо, різні групи впливу вони залишилися. Да, десь їхній вплив певною мірою розмити, тому що якщо раніше там олігархи могли провести, наприклад, набагато більші фракції, на сьогоднішній день все ж таки за рахунок там громадських активістів, появи якихось нових облич, це важливий дуже фактор. От ми його зараз применшуємо, але він є. Оця група, яка не дає застоятися цьому болоту, вона насправді постійно цю хвилю піднімає. Ну, як вам аргументи опозиційного блоку? Мовляв, це ваша історія, хлопці, да? І ми виходимо. Хоча б цих голосів якраз би, ну, ви ж розумієте, от, да? Розумієте, цей фактор, тобто, він якраз мотивація є. Така, що це ваша історія. Ні, вибачайте, в нас же якби країна одна, правда? І для всіх. А вони тим більше представляють найвищий законодавчий орган країни, держави, да? Ми виходимо, це ваша історія, тут розбирайтесь. А, не вистачає у вас голосів, ну, значить, прем'єр залишається. Чому? Якась тому дивна що позиція. Ні, позиція не дивна. Чому? Ні, я тому розумію, що... бек цієї чому? Позиції. Тому так, що є корпоративний інтерес, який узгоджений, ну, я не буду говорити там з усім кабінетом міністрів, а можливо, по якимось напрямкам, якимось, скажімо, сферам. І от проблема, ну, основна проблема на сьогоднішній день в тому, що в багатьох дуже моментах цей корпоративний елемент, він залишається домінуючим. Да, він десь ламається, і
дійсно уряд може говорити про те і, в принципі, ставити собі в плюс те, що от ми позбулися газової залежності, а раніше дуже багато хто на цьому газі заробляв. Так. Але ж при цьому залишилося надзвичайно багато сфер, в яких нічого не змінилося, і там, як домінували ці інтереси, вони і продовжують домінувати. От зараз у нас оголошений старт приватизації, да, скажімо, великої. І я, чесно кажучи, дуже боюся, що ця приватизація торкнеться тих сфер, яких вона не повинна торкатися. Так, це не один одна, ви боїтеся. Одна справа виставити там на продаж якісь державні підприємства, які дійсно є там неефективні. Хоча знов-таки, тут же ж питання в тому, що ну, якщо воно неефективне, спробуйте поставити якогось найманого менеджера, він може там спробує хай вивести його ну, на рівень прибутковості. Ну, тим паче, знов-таки, країни, які. А якщо йдеться там про фармацевтичну сферу, про заклади охорони здоров'я, вибачайте, це серйозна штука. Це навіть не ну я навіть розумієте, не про них говорю, тому що в нас залишається є там певні речі, які проб'ють точно. Да, правда? Да. Якщо у нас же залишається електроенергетика, яка теоретично повинна бути і практично повинна бути прибутковою. Нам говорять, що в контексті от державного сектору вона не прибуткова. У нас є той же нафтогазовий сектор. І от якщо мова буде йти про те, що і ці, в тому числі підприємства, будуть виставлені на приватизацію, ну тут розумієте, може і спрацювати, якщо буде дійсно відкритий конкурс. Будуть допущені різні компанії, тому що ті ж європейці, європейські компанії, вони зацікавлені, вони про це говорять, вони ж давним-давно моніторять ситуацію. У нас великий ринок, ринок, який має перспективи для розвитку. Має перспективи для розвитку. І в нас же ж, я багато разів казав, що був навіть такий період, коли той же Європейський Союз певною мірою був більше навіть зацікавлений в Україні, ніж в Україні, скажімо, в Європейському Союзі. Тому що це б дало поштовх, можливість там розвиватися. Ну, зрозуміло, що зараз через там навалу мігрантів, яка спровокована всім відомими подіями, так. Ситуація там дещо змінилася, але все одно. Да? Тому от в цьому контексті, розумієте, є багато перспективних якихось напрямків, але якщо уряд дійсно зможе мислити ну, по-державницьки, от у нас модне слово таке, да? Тоді ситуація буде поступово виправлятися, і ми дійсно побачимо те покращення, про яке говорить. Пане, якщо корпоративні залишаться, то буде так, як буде. Зараз ми перервемося на невеличку рекламу, на невеличку паузу. Після неї поговоримо про перспективи все ж таки дочасного засідання Верховної Ради і все ж таки відставки Кабміну, бо така, знову ж таки, ніби, знаєте, друга хвиля, така от і постанова вже є, і деякі політичні сили просто не припиняють рух в цьому напрямку. Зараз невеличка пауза, після неї ми продовжимо. Ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Ігор Рейтерович, політолог, є гостем нашої студії. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Пане Ігорю, як бачите все ж таки ситуацію з тим, дочасним засіданням? І чи може бути все ж таки перспектива відставки прем'єра? Бо я читаю інформацію, коли от якраз проглядав на цю тему інфо, що, мовляв, якщо воно таки буде, то голосів цього разу вистачить. Так пишуть. Як ви думаєте, прошу? Розумієте, тут багато що буде залежати від тих переговорів, які на сьогоднішній день ведуться між двома фракціями, які офіційно залишаються в коаліції, і фракцією, яка в такому шпагаті знаходиться, тому що радикальна партія, якщо подивитися, вона формально знов-таки перебуває в коаліції. Це перший момент. Другий момент, ми не повинні забувати, що все ж таки коаліція з одного боку формується фракціями, з іншого боку депутати, кожен особисто також пише заяву про те, що він входить в коаліцію. І, скажімо, певна частина депутатів, які попередньо виходили там з блоку Петра Порошенка, з Народного фронту, з Самопомічі виключена частина депутатів була після там певних моментів, там 5, здається, депутатів було виключено. При цьому ніхто, наскільки мені відомо, лише кілька осіб з них, вони написали заяву, що вони також виходять з коаліції. Інші в коаліції де-факто залишаються. Тому якщо порахувати, було і «Батьківщиною», і «Самопоміччю». Ні, ну «Батьківщина», радикальна партія, так вона, правильно Ляшко, в принципі, за великим рахунком сказав в одному з шоу, що всі місяці були вже якби в опозиції, як тільки гільйотина оця над коаліцією нависла, так, вже безпосередньо, вже згадали, що, мовляв, радикальна партія виявляється в коаліції, ми кажемо, не там.
то виходить так, якщо не Батьківщина, не Самопоміч і не Радикальна партія, то в Народного фронту і БПП просто вистачає голосів. Для початку я хотів би почути офіційну заяву спікера про те, що коаліція розпалася. По-друге, в коаліційній угоді, якщо не помиляюсь, записано, що рішення про розпад там чи розпуск коаліції приймається загальними зборами коаліції, яких також не було. І знов таки, давайте не будемо забувати, що в нас є два рішення Конституційного суду 2008-2010 року про те, як можна формувати коаліцію. В першому рішенні 2008 року тільки фракціями. В другому рішенні, що і депутати одноосібно мають право приймати участь у формуванні коаліції. Це рішення може багатьом не подобатися, але воно є. Його ніхто не відміняв. І я, звичайно, не правник, але мені здається, те рішення, яке йде другим, воно, мабуть, має, ну, може, більшу або таку ж, принаймні, юридичну силу, як попередньо. Тут питання трактування. В нас дуже люблять трактувати ті чи інші пункти. Ну і останній момент. Дуже багато зараз є таких звернень через там громадські, через засоби масової інформації до президента, що от в нього він повинен там розпустити через певний проміжок часу, да, Верховну Раду. Насправді там записано, що президент має право. Він цим справом скористається? Тому тут питання до правників. Я думаю, що ці баталії, вони зараз будуть дуже серйозні. Ну, а від того, як ідуть переговори про переформатування коаліції, ну і буде залежати, чи знайдяться голоси, чи не знайдяться. Зрозуміло. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Дуже така розумна, світленька передача. От, слухаю цього розумного хлопця. Душа радіє, що в нас є така молодь. Дуже такий розумний. От, молодець. Значить, у мене таке от запитання. Дивіться, значить, як ви вважаєте, можна якось більш законно, ну, по-російськи влияти на... Та ви можете там, російською мовою впливати, так. Олігархічний оцей устрій, який зараз, ми чуємо з усіх боків, що там керують депутатами, там групами, Яценюк з ними зв'язаний, Порошенко з ними зв'язаний, там, щоб якось понімати. Я вам вірю, ви дійсно кажете в саму точку, що тільки сила волонтерства, громадськості, все в нас може зараз якось контролювати, якось їх, ну, це придержувати, тому що, ну, дійсно, ну, якийсь вихід має бути з цього, тому що саме чого ми от всі боїмося і цього не хочемо, щоб в нас всередині країни от щось таке, от, знаєте, відбувалося, ну, те, що як ми називаємо антиукраїнське. На останочок, пару секундочок, ми от були всі на днях на Майдані, там все шанували пам'ять і тут. І ви знаєте, мене здивувало, що, ну, я не знаю, я, може, не всіх людей там тут перепитував, що ні, Яценюк наш шановний прем'єр-міністр, ні президент Порошенко, ну, якось чи побоялися там на Майдан прийти, отак от, вибачте. А що ж вибачте? Ви все говорите те, що воно є. Давайте впливати на олігархів. Та я от не знаю, як на них можна впливати. Де ніяк, мабуть, тільки через вибори. А вибори в нас, бачите, не щороку. Ні, ну насправді, шановний дозвонювач, він вже один з механізмів, чи один з рецептів він назвав. Да? Звичайно, що громадяни через там різні громадські об'єднання, малий, середній бізнес, вони, ну, мають достатній потенціал для того, щоб, ну, я не скажу там повністю змінити устрій, але принаймні почати відігравати якусь важливу роль. Розумієте, у нас от просто зараз проблема з громадськістю в одному такому плані, вона більше розвивається, скажімо, по вертикалі. Да? Тобто оці, волонтерський рух, оці майдани, міні-майдани, різні там акції, виступи. Це все дуже-дуже добре, це чудово, але це активність переважно на вертикальному рівні. Да? Тобто, що стосується от реального входження в політику, тут є певна проблема. Да, тут є знов такий об'єктивний момент, вона потребує фінансів, ну, якихось облич, які дійсно зможуть привернути увагу. З іншого боку, дуже багато громадських активістів, вони, ну, в них є певна, знаєте, пересторога перед тим, щоб йти в політику. Чому? Тому що, ну, у нас так відклалося, що політика достатньо брудна справа, ви з великих грошей ти цього не зробиш. І люди, які, ну, дійсно, ну, вони дбають про свій, ну, про своє реноме, вони просто, ну, не хочуть цього робити. Насправді, боятися цього не потрібно. Розвиток повинен йти в тому числі горизонтальний. Тобто, повинні з'являтися якісь нові політичні сили. В цьому контексті, до речі, Верховна Рада зробила один позитивний дуже момент, прийняла закон про фінансування партій, і якщо, який прийнятий в більшості країн,
країн, ну, ті чи інші механізми функціонують, що дозволить партіям стати менш залежними від олігархічного того ж капіталу і дійсно, ну, якимись більш ідеологічними щось пропонувати. Це перший момент. Другий момент, звичайно, тут дуже багато залежить від, знов-таки, від уряду, тому що уряд, він повинен приймати рішення, які будуть враховувати суспільно важливі інтереси взагалі всіх громадян, які є в країні, якихось там окремих. Засоби масової інформації також дуже важливий, ну, фактор, механізм, вони повинні контролювати, ну, піднімати питання, якщо якісь питання, скажімо, проблемні є. Постійно на них наголошувати, це не дозволить їх, ну, замовчати там десь або заговорити, скажімо, да. Ну і знаєте, як не парадоксально, інтеграція в Європейський Союз це також, в принципі, дуже великий позитив. Чому? Тому що, ну, бізнес в значній мірі великий на сьогоднішній день. Він ті ринки, які були в Російській Федерації, він їх втратив. Ну, хтось, звичайно, там вміє торгувати в обхід, і тому і виникають знов таки питання до багатьох олігархів. Чому? Тому що вони підтримують десь там, ну, ховають ці схеми. Там торгівлі, якихось взаємин і так далі. Але з іншого боку, ще до Євромайдану значна частина наших великих власників, вони орієнтувалися на Європу, на Сполучені Штати Америки, вони мають там підприємства, вони створюють там компанії. Якщо вони туди йдуть, а вони хочуть туди йти, вони ховають гроші, ну, не ховають, вони зберігають, скажімо, гроші, там їхні діти там навчаються. Ну, розумієте, там так, як в нас, не вийде просто. Тому що суспільство, яке є в Європі на сьогоднішній день, воно це просто не сприйме. Якщо ти великий бізнесмен, будь ласка, будь відкритим, будь прозорим, не лізь у владу. Ти можеш займатися політичною діяльністю, але знов таки все це повинно бути відкрито. Так вони прозоро. Безпосередньо не лізуть. Вони знають, як так залізти. Да, вони, да? Ніби я не я. Зрозуміло, що лобізм є, яка лобіює. Да, лобізм в гіршому розумінні цього слова, він там і присутній. Але він настільки десь зменшений або навпаки інституціоналізований, що їм простіше вийти, прямо сказати: да, в мене є інтерес, я хочу цей інтерес задоволити. Але якщо ви мені дозволите це зробити, я зроблю те-то. Ну, там, суспільству, не знаю, чи там підприємствам якимось. В нас дуже повільно, але все ж таки це відбувається. І те, що є розуміння і у певної частини народних депутатів, у певної частини політиків, президент постійно, в принципі, про це говорить. Це важливий момент. Запитання дуже таке, знаєте, цікаве і важливе, яке поставив наш глядач. Ну, дивіться, зрозуміло, прем'єр-міністр, президент, голова Верховної Ради. Ну, я в своєму житті, в своїй професійній діяльності з ким тільки передачі не проводив. І з прем'єрами, і з президентами, і з головами Верховної Ради. Це трошки, ну, інша ситуація, ніж, от, наприклад, з вами. Да? Там все одно треба, ну, бодай хоч напрямок розмови людям говорити. Ну, з льоту так ніхто так якби не йде, так, як ми з вами зараз. Да? Бо рівень, якби, ну, знаєте, там помилка, вона багато чого вартує. Але ті ж такі люди, до того, як стали президентами, прем'єрами, вони ж тут всі були, на Майдані. Вони отак безпосередньо спілкувалися і на Майдані, і на Інститутській, і на Банковій. Спілкувалися з людьми безпосередньо. Ну, не все чули, звичайно, таке лицеприємне, як кажуть, да, приємне. Але йшли на відвертий діалог. Владу отримали і все, і з діалогом якось важкувато. Я розумію, одна справа бути кандидатом, а інша справа стати президентом, це всі ж ми розуміємо. Але від того люди, що гіршими не стали, і діалог теж не нівелюється від цього, правда? І прем'єр, який там говорив, заряджав такі спічі, да, на сцені. Ну от подивіться зараз біля стели, який там портрет його, і що в нього там на цьому портреті, да? Це я кулю в лоб згадую. Там якраз от це місце і червоною фарбою і визначено. Ну теж якби непорядок. Ну, ви розумієте, ну, розумієте, чого тут говорить наш глядач, що контакт оцей втрачений, він штучний, він не природній, він не має нормального спілкування з людьми, хоч якось поясни. Ну не можна за 10 хвилин при тому всьому, як це все обставляється, а я то як професіонал знаю, як воно може обставлятися, донести якісь реалії людям оці там 10 хвилин з прем'єром. Це ніщо. Це так. Аби галочку поставити, що таке от на телеканалі було, це не розмова. Ну, це розумієте, ніщо. В контексті народних депутатів можна, звичайно, пожартувати, що там просто місце прокляте, коли вони під купол попадають, речі, да. В них щось міняється. Але щось якщо говорити серйозно, то ну, дійсно, коли людина отримує владу, вона, звичайно, в багатьох моментах змінюється. Угу. З іншого боку, я все ж таки тут є, ну, більш-менш обережним оптимістом, угу. Тому що якщо ми от візьмемо три фігури, там спікера, президента і прем'єр-міністра, то президент, ну, він принаймні намагається проводити
проводити прес-конференції і розуміти, йому ж там питання не зрежисовані задають. Йому їх задають прямі, він на них дає відповіді, і ми не бачимо, скажімо, там тих вистав, які є там в тій же Російській Федерації. Да? Коли все прописано, знають, як відповідати. Це великий, в принципі, позитив. Ну, якась там соціальні мережі, ну і президент, він час від часу в народ виходить, спілкується. Зрозуміло, що важко відповідати на складні питання. Ну, з іншого боку, ну людина ж, мабуть, розуміла, куди вона йде, який рівень відповідальності буде. А от що стосується, ну це ж в принципі можна сказати і про спікера. Єдине, що у спікера все ж таки в цьому контексті з одного боку менш публічна посада в плані саме спілкування, з іншого боку, більш публічна, тому що він веде засідання і якісь відповіді, якусь свою позицію може висловлювати навіть під час їх засідання. А от що стосується прем'єр-міністра, тут дійсно ситуація дуже складна, тому що якраз прем'єр-міністр і кабінет міністрів вони повинні це пояснювати. Не просто казати, що от в нас там світле майбутнє, ми туди йдемо. Треба покроково це пояснювати. Тут, правда, знаєте, є такий момент. От, на жаль, в нас суспільне чи громадське телебачення, от чи там радіо, в тому розумінні, як воно є, наприклад, в тій же Великобританії, до сьогоднішнього дня поки що не створено. Да? От дійсно, щоб там була, не знаю, година уряду, приходив там. Ви ж розумієте прекрасно, що можна і 3 години уряду зробити. Це треба, щоб ця людина прийшла. Ні, так і розумієте, да, щоб це, ні, щоб це було дійсно прописано, щоб він прийшов в прямому ефірі. А хто його може змусити? Ні, ну от якось ж це відбулося в тих країнах. Тільки бажання. Тільки бажання людини. Розумієте, повірте мені на слово, якщо в людини немає бажання, яку б посаду вона не займала, ти ціпками її ну ніяк не затягнеш. Як би ти її не вмовляв? У нас були випадки, це я так привідкрию лаштунки, ми її по місяцю, ну не те, що вмовляли, а постійно, ну приходьте, ну давайте. Ну якщо людина не хоче, вона з'їжджає, скажімо. Значить, треба змусити. Змусити? Ну, не знаю, як це можна змусити. А потім, як з нею спілкуватися в ефірі годину чи дві? Розумієте? Тут треба ж далі ще дивитися. Це вже такі, знаєте, нюанси професії, як кажуть. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене такий вопрос. От як ви вважаєте, якби Майдан був, ну, десь у середині 90-х годів, може, не було б сотні, не було б другого Майдана, коли у народу ваучери забирали, коли заводи, фабрики себе присваювали, комуністи хоч забирали, доділили, а це ж забрали і присвоїли. Друге питання. Там олігархи, все. Скільки реклами на телевізорі? Не бачиш нігде в світі стільки реклами, як у нас. Той же 5-й канал. 5 хвилин новості, 55 хвилин реклами. Почему не понимают закон? Того, что их люди там сидят. Того же Порошенко, того же Коломойского. Ну сколько это можно терпеть? Я купил телевизор, чтобы не рекламу смотреть. Да, вы так знаете, логика залізна, як кажуть. Вы правы, абсолютно. Ви купували телевізор, щоб не дивитися рекламу. А телеканал, якщо не буде давати рекламу, то ви вмикнете телевізор на цьому телеканалі, мається на увазі, і у вас там просто буде чорний екран, розумієте? То ви тоді будете обирати, чи цей канал дивитися, чи інші. Розумієте, це все ж таки будь-яке телебачення – це бізнес. І подобалося б кому там, чи не подобалося. Без реклами не може існувати жоден засіб масової інформації. Ну, повірте мені, ну не може. Або це мають бути такі гроші, от, знаєте, там, з бюджету, наприклад, йти, от як муніципальні телеканали, де от я маю честь працювати, або державні, там бюджетне йде фінансування. І тим не менше, ті телеканали все одно мають право і можуть, ну, на тій такій рекламі, там, політичній, які завгодно, заробляти гроші так само. Але тут ніби якби і простіше, да? Ти роби, не роби, як кажуть, да? А все одно якась копійка тобі впаде. А телеканали приватні, які заточені на рейтинги, які заточені на розвиток, вони без цього просто ну, не можуть. Подекуди просто перегинається палиця з цією рекламою. Коли вмикаєш 20 хвилин, ти вже забуваєш, про що там була чи передача, чи фільм. Оце так, да, тут можливо. Не знаю, я не настільки ну, глибоко знаю оцей рекламний момент. Але ну без реклами ну, нереально. Не розумієте, тут да, є просто дві альтернативи. Перша альтернатива, коли реклами не буде, то скажімо, будуть виходити програми і так далі. Відповідно, та людина, яка контролює канал, вона таким чином без реклами зможе замовляти будь-яку музику і там будуть говорити все, що вигідно цій людині. Тому тут реклама певною мірою дає можливість. На жаль, у нас, як правило, не так виходить, але тим не менше, дає можливість десь себе більш-менш впевнено почувати. Ну, можливо, ну і врешті-решт, багато ж країн світу. От
от ми згадували там ту ж Великобританію, вони йдуть по іншому принципу підписка. Да? Ти платиш гроші, але ти платиш немалі гроші кожен місяць. Так. І ти дивишся виключно, не знаю, там програми, фільми, там нема реклами. Вона не потрібна, тому що ти вже заплатив. Ти не безкоштовно там чи мінімально платиш за це кошти. Тому насправді, да, тому насправді ситуація тут складна, але що знов-таки актуалізує все ж таки необхідність оцього громадського телебачення. Дійсно, там одного чи двох каналів, які ну, з різних бюджетів будуть фінансуватися, щоб там дійсно реклами не було, а було обговорення серйозних питань. Ніхто на кому одружився, да? Чи хто в якій сукні там прийшов на якусь вечірку. Да? А дійсно питання, які хвилюють громадян, щоб там могли і громадяни самі якусь свою думку висловлювати. Да? Ну, і я більш ніж впевнений, що на такі програми... Ну, повністю зараз змалювали наш телеканал, просто хотіли... Розумієте, тоді... Ну, немає чого додати і відняти. Ну, на такі телеканали, розумієте, політики самі бігати почнуть. Чому? Тому що якщо вони туди ходити не будуть, а як правило, такі телеканали дивляться ті люди, які є активними, так, які є свідомими, ну вони тоді просто будуть втрачати рейтинг. А той, хто не побоїться прийти, він може бути не дуже відомим політиком, але він буде говорити, він буде пояснювати, він буде дискутувати, він не знаю, там нападати, захищатися, і от в нього відповідно буде зростати популярність, рейтинги і так далі. Рано чи пізно, я думаю, що такий баланс у нас буде. Ну, звичайно, хотілося б рано, але ну, великі власники вони не будуть цю сирину віддавати, тому що все ж таки контроль над інформаційним простором це дуже важливий момент. Правда, знов-таки, в нас є один позитив, в нас багато цих власників, є конкуренція, і от ну, за результатами цієї конкуренції, вона все ж таки з'являється, можливо, не так багато, як би хотілося, але якісний продукт тим не менше. Бо якщо ми знов-таки подивимося на деякі країни, розумієте, дуже гарно в Північній Кореї. Яку кнопку не включи, ти побачиш одну ту ж саму інформацію, все, да, і все, ще все зрозуміло. Обличчя ж побачиш. Да, і все, саме, все зрозуміло. Да. А тут, коли є все ж таки така дискусія, навіть коли ці олігархічні групи між собою зводять рахунки через телеканали, все одно є можливість подивитися там, якщо людина хоче думати, вона завжди зробить сама висновок про ситуацію. Багато інформації, а потім звичайно, вижимку таку для себе зробить. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Ви розумієте, тут таке питання виходить, так, що от це от всі наші змінення, які проводить Яценюк, з одної сторони, як будто би їх по словам все как будто бы и нормально. Угу. Но все вопросы, все давит в основном пенсионеров. Вот, наверное, где-то 10 миллионов пенсионеров вот этих вот давят со всех сторон. Во-первых, уменьшили ставку долларов эту. Ну так, так. О, теперь ставку уменьшили, а пенсии уменьшились, а цены и тарифы все полезли вверх. Так получается, не в два раза уменьшили или в три раза уменьшили прожиточный минимум, а в 10 раз. Вы понимаете, что? И все, все говорят, там в два с половиной раза обеднел народ. Так он не в 2-3 раза обеднел. Ну давайте, почнемо з того, що не в 2 рази, якщо долар стрибнув в 3 рази, а навіть більше, то це вже як мінімум в 3 рази. Все прив'язано до долара, ціни, тут ви абсолютно праві. А в нас, якщо раніше накрутки в магазинах були до 300%, то це ще десь в 3 взяти. І от воно вже як мінімум в 6 виходить. Тобто в 2 тут ну, не ліпиться абсолютно. А те, що пенсіонери, які отримують пенсії 1000 гривень, вони під найбільшим ударом, так це так воно і виходить. Просто ті мільйонери, які втрачають мільйон, маючи 10, це одна справа. Якщо пенсіонер має 1000 гривень, а втратить 200, то це абсолютно різні речі, як кажуть в Одесі. Прошу, ну, з іншого боку, розумієте, знов-таки, щоб трохи пожартувати, в нас от пенсіонер від такої втрати ще більше мобілізується і буде щось вигадувати. А мільйонери деякі через такі втрати руки на себе не кладають, тому що вони звикли, що в них от є якісь там нолики. Ну, це так, знаєте. Ага. Да, тут я можу абсолютно погодитися з слухачами. Ми, в принципі, про це до цього говорили, що в нас, на превеликий жаль, поки що групою, яка найбільше програє від реформ, є переважна більшість громадян України. Ну, так воно виходить. Так, так воно виходить. І
тут, звичайно, проблема в тому, що цих механізмів компенсації, в принципі, їх на сьогоднішній день недостатньо. Там субсидія і все інше – це чудово. Мені важко сказати, наскільки воно працює, да, тому що я, звичайно, всіми моментами не користуюся, і переважна більшість моїх знайомих цього не робить. Да. Тому сказати, наскільки це там позитивно впливає, мені важко. Ви говорите про реформи. Я, може, щось не знаю. Да. Щодо реформи поліції, тут ми бачимо нових людей, інших людей, принаймні, абсолютно по-іншому складається оцей, знаєте, діалог з цими людьми. Я прекрасно розумію, що є деякі, скажімо так, події, які можна по-різному оцінювати, але от ту подію навіть, про яку можна, знаєте, з різних сторін підходити до оцінки, я одне знаю, може я не правий, да? Якщо б зупиняли і зупинилася ця машина, жодних би проблем би не було. Тобто треба починати спочатку, да? Якщо це блюститель, як кажуть, да, закону, там, правоохоронець, і він тебе зупиняє, не треба гнати і вважати, що ти там, я не знаю, там, хто. Ти Шумахи. Зупинись і все було би нормально. Але інших реформ щось... Как того молока ми не видали поки, розумієте? Є заяви, є якісь кроки в напрямку, але а де вони? От ви бачите якісь реформи? Я просто, якщо дивитися більш стратегічно, то зрозуміло, що десь в перспективі ми можемо вийти на те, про що нам, скажімо, говорять. Тут ситуація з поліцією, вона якраз і є виграшною, тому що ви правильно абсолютно говорите, ми їх бачимо кожен день. Це правильно. Ми бачимо, що змінилося там ставлення, змінилося. В пенсійній сфері це зробити... Я йду о 12-й ночі додому, стоїть 3 копи, и один мене запитує, как у вас вечер прошел? Как день прошел? У мене отакі очі. Я сказав, нормально, і пішов. А сам думаю, це наснилося мені чи що? Тобто я розумію прекрасно, що людина може так от запитала, аби запитати. Але раніше ж ви часто зустрічали міліціонерів, щоб вас, бодай, хоч би щось нормальне запитали, а? Ага. Розумієте, це ми відчуваємо. Да, це ми відчуваємо. От запитати там десятки мільйонів пенсіонерів, скажімо, да, чи скільки в нас там, більше 10 мільйонів, якщо не помиляюсь, да, це дуже важко, да, тому тут вся проблема є, і з іншого боку, якби прем'єр-міністр або, профільні міністри, які за це відповідають, чітко пояснювали. Якось виходили, на контакт з людьми. Розумієте, ми ж там маємо, дійсно, дуже серйозну проблему з тим, що в нас дуже складна демографічна ситуація. Пенсійний вік, багато людей виступають проти, політичні партії, скажімо, деякі політичні партії на цьому грають і говорять, що ми там зменшимо, повернемо все, як було, забуваючи про те, що в тій же Європі немає жодної країни, яка б мала невисокий там пенсійний вік. Да? Звичайно, тут накладається інші моменти. Там тривалість життя, зрозуміло, зовсім інша. Зрозуміло. Нюанси, але те, що в нас просто, знаєте, в нас постійно падіння іде, скажімо, кількості населення. Тому ця пані Ірина, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, от мене волнує така річ. Значить, вроді би так, всі збираються на вибори, а закони про вибори не прийняті. Угу. От, схеми старі, не поламані. І де гарантія, що прийдуть інші депутати, інші лица, як, скажімо, да, і прем'єр-міністром, там і міністри всі остальні. Где гарантия, что они не будут делать то же самое, что и эти, что и попередники? Вы понимаете? Да мы прекрасно разумеем. Мы прекрасно разумеем. Дякуємо вам за звоночек. Так, так. Продолжите, пожалуйста. Схемы-то остались те же самые. Законов нет о выборах. Это волнует. Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Гарантії, ніхто зараз нікому жодних гарантій не дасть. Тим більше стосовно того, що якісь там інші або нові прийдуть, а тим більше не дасть гарантію, що те, що вони обіцяють перед виборами, хоч би якимсь чином буде зразу виконуватися. Недоторканність депутатську ми пам'ятаємо, правда? Дійсно, ситуація з законами про вибори, вона є дуже актуальною, і я все ж таки думаю, що в нас будуть якісь зміни в цьому напрямку. На жаль, є побоювання, що ці зміни будуть не вперед, а назад. Тобто, знов повернутися, можливо, до якоїсь там змішаної системи, тому що вона завжди демонструвала свою ефективність, не для громадян, звичайно, а для тих, хто на цьому балотувався. З іншого боку, шановна дозвонювачка, вона вже певно
певною мірою сама відповіла і на своє питання. Так. Коли вона сказала, да, схеми залишаться старі, прийдуть ті ж самі. Так. Вибачте, треба голосувати так тоді, щоб ті самі не прийшли. І якщо знов почнуть розносити там гречку, так, а я ж до того. Гроші... А тут ми чіпляємося за запитання попереднього глядача, який сказав, що рекламою потім все позабивають, і люди просто ну, більше уваги і акцент будуть робити на, ну, грубо кажучи, розкручені, да, заможні політичні сили, а не якісь там... До речі, можуть бути і прогресивні, але про них менше хтось буде знати, менше почують. Ну, з одного боку так, з іншого боку, ті сили, які хочуть про себе так. заявити, вони можуть це зробити. Угу. Елементарний приклад – це там кандидат чи кандидати, ну, хай ходять по дворах, зустрічаються з людьми. Хто так робив, в принципі, вони могли… На місцевій компанії в Києві, хто так робив, то всі пройшли. І багато людей, так. дійсно, які не вкладали величезних коштів, а просто от були активними, спілкувалися, відповідали, вони змогли потрапити. Це перший момент. І другий момент, знаєте, ну, у нас дійсно дивна якась ситуація. Да, це з одного боку свідчить про високий моральний рівень нашого суспільства. Так. Гроші взяв, значить треба піти віддачити і проголосувати. Ну, це, в принципі, з одного боку, якби це не парадоксально морально, тому так, що щось так. дали, я віддячу. З іншого боку, ну, це в своїй, по своїй суті так, все ж таки аморальний вчинок, да? Тому що твій голос купили. Візьміть гроші. Ще 2 хвилин. Да. Хочеться все ж таки поцікавитися. Ну, раптом, якщо так відбудеться, і все ж таки буде... на більшість голосів за відставку прем'єра, то що ж воно буде далі? Ну, два варіанти. Перший варіант – переформатування коаліції, формування нового уряду, нового прем'єр-міністра, пошуки голосів під цього прем'єр-міністра. Під це прем'єр-ріада ще буде так? Так, да, вона буде дуже серйозна, поки тому що поки знайдуть людину, кандидатуру, так? скажімо, під яку можна буде назбирати там 226 голосів так. для початку. Да? Це перший момент. Другий момент – це, скажімо, ну, дострокові вибори. Ну, є ще, правда, варіант третій, коли уряд начебто відставку відправлять, але розтягнеться ситуація з цими там прем'єрядою чи достроковими і буде ВО, і він би, буде да? тимчасово виконуючим mm-hmm. обов'язки достатньо довгий період часу. Ну, в принципі, ну, з іншого боку, я от поки що от на сьогоднішній день я не бачу голосів за відставку. Чому? Тому mm-hmm. що розпочалися процеси переговорів, процеси різні, процеси там, ну, там дуже багато підводних таких каменів, і зараз там торги йдуть по вищому розряду. Зрозуміло, пане Гриць, дякую за цікаву бесіду, дякую за активність. Всім нашим глядачам політолог Ігор Рейтерович був гостем передачі «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз пауза, випуск новин. Після випуску ми повертаємося і підсумовуємо день, що минає. Будьте з нами.